Ніколи, друзі, не жартуйте із прикордонниками. Чи то польські прикордонники, чи українські, чи прикордонники інших країн. Чому ви запитуєте? Адже тисячі українців перетинають кордони щодня. Ну і, звичайно, унікалів вистачає. Як от нещодавно в Гданську одна наша співвітчизниця, тобто громадянка України, вирішила пожартувати, що у неї бомба в багажі. Ну і звичайно, на місце одразу ж прибули піротехніки. Перевірили весь багаж, звичайно, бомби вони не знайшли. Далі прикордонники перевірили цю громадянку на алкогольне сп'яніння та наркотичне сп'яніння. Ну і звичайно нічого в ній не виявилося. І після детальних перевірок польські прикордонники. Виписали штраф громадянці України у розмірі 500 злотих. Що на мою думку, це дуже мало. Тому що якби я почув, що бомба ви репортує десь близько мене, я б не знаю, що б я робив. Я думаю, друзі, ви також можете написати свою думку, що б ви робили, коли б ви почули, що бомба є близько вас. І таким чином ця громадянка, тобто наша співвітчизниця, не змогла потрапити в Україну цим рейсом, тобто гданськ київ друзі. Я звичайно знаю, що не кожен може так зробити, але я вам рекомендую: не жартуйте на кордонах. Також дотримуйтеся всіх правил перетину того чи іншого кордону. З цими правилами можна завжди ознайомитися попередньо. Перед вилітом чи перед виїздом на офіційному сайті тієї чи іншої країни. Офіційні сайти Стражграничної, наприклад, офіційні сайти прикордонної служби України можна знайти в Гуглі, як і сайти інших прикордонних служб інших країн. Друзі, діліться цим відео, щоб кожен дізнався цю інформацію і не потрапив в таку саму халепу. Також не забувайте підписуватися на канал, для того, щоб завжди бути в курсі всіх. Новин та подій, які відбуваються на території Польщі, а у мене друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.